Знаєте, я не оцінюю, я переконаний, що в Україні має відбутися відкритий публічний процес на найвищому можливому судовому рівні. Чому кажу зразу, зі старту, про найвищий судовий рівень в Україні для такого роду процесу? Він, по суті, є прецедентним. Тому що переконаний був і у владі, і коли пішов з влади, що потрібно створити за такими, власне, наслідками масштабних злочинів проти людей, злочинів, по суті, проти людяності в нашій державі, потрібно було створити спеціальний судовий орган, спеціальний трибунал у складі Верховного суду України, як нам радили найбільш знані міжнародні і українські фахівці права. Для чого, друже? Давайте скажемо для телеглядачам Інтеру. Та для того, щоб спеціальний суд, високий, можливо, як спеціальна палата в Верховному суді України, розглянув за сукупністю всі злочини, які були вчинені і до Революції Гідності, під час Революції Гідності і після. Я вважаю, що невідворотність покарання в державі, в нашій, це наш обов'язок. І народні депутати, які так зараз піаряться, що якісь три ще народні депутати, вони будуть розглядати і ніяк не знімуть депутатську недоторканність з усіх. Так само і тут має бути запроваджена спеціальна судова палата і розглядати як трибунал сукупність злочинів проти людяності під час Революції Гідності. Бо на чолі з Януковичем поплічники, силовики, чому не згадуються, чому не відповідають? Через них сталася російська агресія. Через них не готова була держава на те, щоб протидіяти агресії. Тому і міністр оборони тих часів, і глава СБУ тих часів, і Міністерство внутрішніх справ, і податківці. Угу. От зрозумійте, я як людина, яка дійсно пам'ятаю, як справді нові офіцери служби збирали після Революції Гідності докази, от я вам скажу, що система була вражена, вся правоохоронна, була вражена тотальна система оборони держави і корумпована зверху донизу. Від президента того колишнього, тепер вже якийсь втік, до останнього виконавця, де податківці. А друже, давайте так само людям скажемо, а переодягнені податківці, переодягнені співробітники К, які виходили і чинили злочини на вулицях Києва, Полтави і інших міст. За сукупністю, моє переконання, спеціальний трибунал і спеціальний суд. Нерухомість, яка залишилася. Треба підтримати роботу антикорупційних активістів, які відшуковують, і журналісти, ви. Але ви знаєте, що ви бачите тільки верхівку айсбергу. Насправді, головні кошти, викрадені з нашої держави, які так потрібні повернути в державний бюджет, викрадені і знаходяться, були в Люксембурзі, Ліхтенштейні, в Латвії, на Кіпрі, в банках, на рахунках і особистих. Всіх прізвищ, яких ми згадали і не згадали, поплічників тоді Януковича і його членів сім'ї. І, відповідно, набагато більші суми, мільярди доларів.